Зараз розглянемо матеріал, коли при додаванні утворюються круглі числа. Нам треба до 6352 додати 448. Запишемо ми у стовчик і знову ж таки наголошую, одиниці пишемо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами. Відступаємо дві клітиночки вправо і записуємо 6352 додати 448, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. У другому доданку розряд тисяч відсутній, тому ми нічого не пишемо. Рисочка дорівнюємо. До 2 додати вісім. Дорівнює 10. У числі 10 0 одиниць. Тому ми в одиницях пишемо число 0. А 1 десяток ми записуємо, щоб не забути, помічаємо ось 1 десяток у розряд десятків. 5 десятків додати 4 десятки. Це буде 9 десятків. Та ще один десяток, який ми запам'ятовували, це буде 10 десятків. Або 100. У сотні десятки відсутні. Ми знову пишемо нуль десятків, але помічаємо у сотнях одиничку. Три сотні. Додати 4 сотні дорівнює 7 сотень. Та ще сотню, одну, яку ми запам'ятовували, це буде у нас 8 сотень. Записуємо в розряді сотень. І 6 тисяч зносимо вниз. Вийшло 6 800.